Приблизно о першій годині в ніч проти суботи невідомі кинули так званий коктейль Молотова під двері офісу партії регіонів у Рівному. Охоронець в цей час саме здійснював плановий обхід території. Вогнеборці на повідомлення про пожежу зреагували досить оперативно, тому вогонь знищив ухідні двері та накриття ганку, а від кіптєви постраждав фасад будівлі. У прес-службі партії регіонів акцію називають спланованою. Це вже не вписується в рамки мирної протестної акції. Це банальне хуліганство. Це вже якісь, не знаю, це має бути якась кримінальна відповідальність для людей, які це чинять, тому що це вже нормальною, цивілізованою, європейською поведінкою не назвеш. Активісти Майдану від підпалу офісу партії регіонів відхрещуються. Мовляв, такими методами політичну боротьбу не ведуть. Та й з огляду на мінімальні ушкодження будівлі вбачають провокацію опонентів. Для них революція, для них війна, а дехто хоче просто пару копійок дуже бідний заробити. Страховці. Все, що я можу сказати по цьому поводу. Я до такої інформації відношуся, як просто до повнішого дебілізму. Ви розумієте, коли серйозні люди палять, то палять так, що нічого не стається. А не спалили на вході цю фігню. Да? Це просто маразми. Камери спостереження на фасаді будівлі запису не ведуть, кажуть у партії регіонів. Очевидно, і встановити осіб, причетних до підпалу, правоохоронцям буде важче. Хоча кримінальну справу за фактом підпалу порушили того ж дня. В даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це навмисне пошкодження майна шляхом підпалу. Проводиться розслідування. Особи ще не встановлені, робимо все можливе, аби встановити зломисників. Нині охорону офісної будівлі підсилює наряд патрульно-постової служби. Мовляв, за приміщеннями досі стежать невстановлені особи, тож тут не виключають і можливості нових провокацій. Дмитро Леонтійок, Юрій Кобів та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.